В Ужгороді готують масштабну та безкоштовну стерилізацію собак. З понеділка, 29 травня, в обласному центрі працюватиме українська команда Міжнародної організації захисту тварин «Чотири лапи». Спеціалісти займатимуться виловом, стерилізацією і вакцинацією бездомних собак. Волонтери закликають ужгородців повідомляти про великі скупчення таких тварин. Якщо помічаєте їх у своєму районі чи дворі багатоповерхівки, телефонуйте в міську зоозахисну організацію «Барбос» за номером, який бачите на екрані, або пишіть на їхню сторінку у Фейсбук.